Доброго дня, вітаю. Власне, щойно слухали думки ваших колег з приводу того, якою ж має бути відповідальність народних депутатів за те, що вони не ходять на роботу. От, власне, хочемо і вас про це запитати. Яка у вас з цього приводу думка? Ну, до речі, якраз сьогодні зранку в волонтерському бусі їдемо, тому що маємо його загрузити і відправити на фронт. Це про відповідальність. Вона в кожного насправді своя. Ви знаєте, я завжди була депутатом-мажоритарником, і коли була депутатом міської ради, секретарем міської ради, і зараз я депутат-мажоритарник. Тому для мене питання депутата, хто він такий, це той, хто добровільно готовий служити людям. Це є служіння. Так, це служіння непросте, але ніхто вас не заставляє йти на вибори, ніхто депутата не заставляє насправді йти на цю роботу. Це виключно ваші справи, ви йдете для того, щоб виконати свою програму, виконати ті обіцянки, які ви робили, і нести персональну відповідальність за кожне голосування. Тому якщо у нас і далі люди будуть обирати до парламенту не політиків, а бізнесменів, або людей, які будуть мати собі на думці, що вони йдуть туди, щоб пролобіювати бізнес, або пролобіювати якусь корпорацію, або якісь інші речі виконати, або купити собі мандат. До речі, якщо наступні вибори будуть за закритими списками, то таке носіння портфелів досить є ймовірним. Тому тут дуже важливо, щоб люди дивилися, хто ця людина була до того, і відповідно давали їй аналіз, і щоб вона щороку звітувала. Це дуже насправді важливо. Так, ну зараз парламент працюватиме в тому складі, в якому він є. Вибори під час воєнного стану неможливі, ну або це дуже дискусійне питання. Пані Оксана, але говорячи про те, в цілому, про те, як українці виїздять за кордон, зараз суттєві проблеми з квитками. Основним сполученням масовим лишається Укрзалізниця. Вона фактично працює за себе і за авіаперевізників, яка їхня робота неможлива. На вашу думку, як держава може врегулювати це? Тому що сам очільник Укрзалізниці визнає, вони знають про проблему, але поки що вирішити її не можуть. Дійсно, ви знаєте, навіть я постійно спостерігаю за квитками. Для того, щоб доїхати з Західної України до Києва, то треба планувати цю поїздку у вересні. А хто хоче це зробити у серпні по справах, то це вже є набагато складно. Тому Укрзалізниця справді є переповнена. Якщо купити квиток з України, наприклад, там до Варшави, тощо, коли люди їдуть по справах, то це теж неймовірно складно. Фактично, треба знати, як колись чекати кожен день, коли відкривається продаж квитків, і люди масово їх купують, кому пощастить. Що для цього потрібно? Для того потрібно все ж таки розуміти, що залізниця є і буде в майбутньому теж основним видом транспорту, на якому ми будемо пересуватися. Тому що навіть коли настане перемога, не всі аеропорти зможуть запрацювати вчасно. Тому ми маємо розвивати саме залізницю, а це означає ремонт дорожнього полотна і максимально зберегти те, що в нас є. І Б, це є нові пасажирські вагони, які змогли би, власне, перенести легше ці навантаження, які лягли на Укрзалізницю. Тому що ситуація справді непроста.